Перерва тривалістю 3 роки була вимушеною. Цьогоріч організатори фестивалю набагато амбітніші. Тарас Бульба традиційно включатиме конкурсну програму, проте концепція рокової події зміниться. Як ми вже розповідали у одному із наших сюжетів, на фестивалі заплановано організувати 3 сцени на території стадіону «Спартак». Головна сцена буде виконувати функцію напряму конкурсантів і, скажімо, після того, як пройде конкурсна програма, буде проведено концерти гурців і гостей фестивалю «Підланер», які будуть виступати. Орієнтовно 12 годин ця сцена припиняє свою, скажімо так, роботу і працює альтернативна сцена. Але альтернативна сцена працює майже постійно. Вона десь буде працювати з 12 до 10, працює виступальні гурти, які відомі в Україні. Основна, скажімо, напрямок – це рок-музика. Різні її стилі – від метал до, скажімо, поп-року. І в нічному режимі вона працює в форматі, скажімо, такої легкої музики. Поп-рок, інді-рок, акустична музика і тому подібне. Особливою буде 3-я – акустична джем-сцена. Там протягом дня будуть виступати, скажімо, акустичні варіанти бардів, акустичні різні, скажімо, виконавці. В суботу вона буде працювати в режимі літературної сцени. Тобто ми там проведемо зустріч з відомими українськими письменниками, піднімемо, скажімо, цікаву тему. Тарас Бульба, якби, є літературний герой, і от ми хочемо, скажімо, провести такий певний диспут, дискусію, от яка ж саме роль Тараса Бульби в історії України. Попередньо узгоджено, що у диспуті візьме участь відомий письменник Василь Шкляр, який переклав українською першу редакцію Тараса Бульби «Гоголя». Але перша редакція «Гоголя», яку він видав, це було перше видання. Там ще не було оцих всяких понять, там, за Русь, за віру, за отечество, тому подібне, розумієте? Ми з ним балакали, можливо, потенційно зробити видання, але цього року фізично не співається. Якщо в нас буде, дай Бог, все буде нормально, заплановано видання книжки під редакцією Шлярянами на майбутнє рік, можливо, ми навіть проведемо тут презентацію. До виступів на акустичній сцені будуть причетні і відомі кобзарі. Зокрема, і Тарас Компанійченко, задіяний у фільмі «Поводир». Буде Тарас Компанійченко, поспіває кобзарських пісень, так само буде Андрій Ляшук, наш відомий рівненський лірник. От, і ми отакий, це має бути такий певний сет такого Тараса Бульбівського, козацького такого варіанту, от, скажімо, в дусі тому, щоб зрозуміти, що таке Тарас Бульба і яким певним чином зробити якесь таке певне патріотичне виховання. Літературна сцена, що буде пробачати виступ і молодих поетів. Конкретно, скажімо, ведемо перемовини про багатьма, ще якихось певних імен сказати не можу, але там плануються різні поетичні батви, так звані, знаєте, люблять там поети один з одним по такій поводації. От, крім того всього, так звані є ще поетичні джеми. Дуже цікаво звучить поезія, коли вона супроводжується якоюсь там певною музикою, поет робить імпровізацію і музикант робить імпровізацію, буде так цікаво звучить. Називається поетичні джеми. Окрім конкурсної програми, дубинчани матимуть змогу побачити і почути гостей фестивалю, серед яких відомі гурти Nocturnal Mortum, Stone Jesus, Борщ та інші. Плануємо брати дуже багато музикантів, відомих українських і менш відомих різних стильових напрямках. Знову таки, від дуже суперважкої музики до більш легкої. Ти саме навіть Nocturnal Mortum, це доволі така відома українська, скажімо, навіть світова, світовий гурт, який відомий за межами України. От він також нас виступить в якості там. Да, доволі, скажімо, потужна специфічна музика, але повірте, таку музику слухають люди. У місті точаться дискусії стосовно доцільності проведення фестивалю у період війни. В умовах навіть цієї військової агресії, я вважаю, що він досить є доцільним, тому що він, ну, не просто там якась музика звучить, а звучать і патріотичні так само якісь заклики. Колись Черчилль казав, що якщо ми не підтримуємо культуру, то скажіть, за що ми воюємо? Організатори фестивалю приведуть до ладу територію, де відбуватиметься рок-дійство – до та після його проведення. У цьому їх підтримує і міська влада, яка виділить 20 тисяч гривень. 1 квітня – день народження Гоголя, Миколи Гоголя, а це буде субота. Ми теж спробуємо організувати волонтерів, всіх бажаючих, молодь Дубна, щоб туди прийшли, допомагали прибрати ту територію, а для всіх учасників цього прибирання організатори обіцяють куліс і теж якийсь виступ. У планах організаторів фесту створити парковку. Серед плюсів заходу також і можливість заробити підприємцям та орендодавцям нерухомості. Території проведення фестивалю теж в першу чергу будуть туди запускатися дубинські підприємці. Я хочу, щоб ви зрозуміли всі, чим ми краще зробимо цей фестиваль, взагалі, чим будемо більше, скажімо, піднімати, тим тільки буде краще для Дубна. Бо всі будуть ходити по місту, не тільки будуть харчуватися на цьому, всі будуть відвідувати замок. Оскільки організатори фестивалю доносять інформацію про захід через ЗМІ, Микола Арсенюк закликав журналістів до об'єктивності та за потреби до конструктивної критики.